Доброго вечора. Сьогодні ми розповімо про, на жаль, рідкісне зараз явище для сільської місцевості і рідкісну сферу – це спорт. І не просто секції при загальноосвітній школі, хоча й вони є не всюди, а повноцінну роботу спортивного відділення, направлену не лише на оздоровлення, а й на спорт вищих досягнень. Йдеться про село Литава Чемеровецького району, де кожен може займатися важкою атлетикою чи пауерліфтингом. Дорослі – для підтримки здоров'я, чи щоб не втрачати тонус м'язів та мати гарну статуру, а молодь – задля спортивних результатів. Тримається спорт в Литаві, як і всюди, завдяки ентузіастам, котрі своїм покликанням вважають професію тренера. Литавські атлети чи не щодня приходять в цю залу тренуватися, але ладні займатися і без вихідних та свят. Людина привикає до цього, вона як з дитинства ходить, вона, не знаю, вже без цього не може. А так, не знаю, я місяць був не походив, якось не так воно мені. Незвично вдома сидиш, все одно сюди тягне просто. Набагато якось легше. Тут і компанія, і хлопці якось, з ними вже легше, ніж вдома. Вдома тако сидиш, не то. Чи дуже дисципліновані справді спортсмени от у звичайному житті? Так. Да. Ну, смотря як. Шкідливих звичок не мають? Ні. Кожен у залі, крок за кроком, кілограм за кілограмом, наближається до спортивних вершин. На цьому тренуванні зовсім юний спортсмен Назар впритул підійшов до встановлення власного рекорду. І, як кажуть, вагу зараховано. Сьогодні ти хотів встановити рекорд, я так розумію? Да. І що, вийшло? Да. Цей рекорд, скільки він становить? 46. Скільки ти важиш? 38. І 17-річний Богдан уже встановив свій рекорд. При власній вазі 46 кілограмів хлопець підняв штангу вагою 107 кілограмів. Звісно, в Україні їй кращі результати, але ж не в сільських школярів. Що впливає на результат? Тренування, добре харчування. Ну, що? Режим. Ну і все. І допомога тренера. Спортсмен має бути дисциплінований сам до себе. От ви кажете режим. Чи насправді ви ніколи не ухиляєтеся від свого режиму? Буває деколи. І що потім, після того, якщо ви відступили від свого режиму? Ну, як на нього відступити? Якщо на день, то нічого не буде. А якщо на тиждень-два, то вже треба починати спочатку. 19-річний студент Денис Дуцький, вихованець Литавської школи важкої атлетики, на останніх обласних змаганнях підкорив вагу 107 кілограмів при власній 62 і став чемпіоном Хмельниччини. Коли знімалася ця програма, атлети саме готувалися до всеукраїнських змагань у Запоріжжі. Хлопець розуміє, там на помости виходитимуть значно сильніші суперники. Тому на виконання захмарних планів литовські спортсмени не зазіхають і реально оцінюють свої сили. На обласних змаганнях 107 кілограмів. Чи ще хтось таку вагу спробував підняти? Спробували, от і Богдан цю саму вагу підніс, ну, в 69-ті. А так то і більше хлопці піднімають, там вже в 77-ті, там вже більше набагато піднімають, вже по 130 кіло толкають, по 140. Там вже крепучі, трошки крепчі хлопці, набагато. Але ви підняли 107 кілограмів, і у вас перше місце? Так, так, так. А друге місце підняв 103. Зараз ви будете їхати на всеукраїнські вже змагання. Скільки плануєте там підняти? Ну, 112-113 кіло десь там. Цього результату буде достатньо для якого місця? Ну, десь десятку, десь шостий, п'ятий, десь так. Бо там теж крепші хлопці, бо там вже до 20 років вже, типу як дорослі. На всеукраїнських змаганнях участь представників сільського відділення спортивної школи – велика дивина, каже тренер з важкої атлетики Василь Антонюк. Більше немає таких, як у нас. Було колись Бобровиця, ну це райцентр на Чернігівщині, там Мольченко працював, покійний вже, царство йому небесне. В нього, він говорив, там в нього десь до 10 майстрів спорту. Тренер працює в литавській секції вже 35 років. У цьому селі чоловік народився, в Литаві і живе все життя та тренує хлопців. Чи не хотілося вам ніколи залишити це село, податися десь в місто? В молодості так, ну зараз вже куди? Вже, ну, я думаю, що вже тут обріз. А ви самі з цього села? Литавський, так.
Ви все життя тут прожили? Іншу школу, так. Тільки що навчався в Кам'янці, потім в Києві, а так все життя. Тренерська робота в селі різниця від міської, адже дітей тут не так багато. І в секцію беруть усіх юнаків, які виявили бажання займатися. А відбір та відсів відбувається сам собою, бо залишаються займатися далеко не всі. Силові види спорту вимагають постійних і важких занять, самоконтролю і режиму. Та й наставник вимогливий і не дозволяє тренуватися, аби як. Та хто вже вирішив щодня піднімати тони заліза, має гідні результати. Давайте похвалюся, бо що ж, куди діватися. Ну, один у нас заслужений майстер спорту. Правда, справлітельного, але нічого, ми, я як спеціаліст важкий атлет, мусив перекваліфікуватися, бо він дуже захотів. Ні, Семенович, тренує мене, тренує. Я кажу, давай. Гонив його, гонив, але кажу, давай. І він мені печінки вивів, підготовив його до міжнародного класу, поїхав Коломиїв, підняв міжнародника, але вже лишив, каже, я поїду в місто і все, лишаю ваше село, я не хочу тут бути. Ну, кажу, їжджай. Поїхав вже, потім він був і в Махеномарховича Мацюхи там в залі, потім переїхав куди? В Крим і так вже там і зараз по цей час тренується і живе. Це Горячок Анатолій такий, чемпіон Європи і призер чемпіонату світу. Так, це мій вихованець. Потім Дуцький Анатолій, майстер спорту міжнародного класу, володар Кубка світу. І ще, крім них, 20 майстрів спорту. Один із литавських майстрів спорту Юрій Войтов тепер теж працює тренером у своєму рідному селі і залі зі своїм наставником. Те, що зараз ваш вихованець, уже ваш колега, ви миритеся? Так, ми по знаку земляни з ним, характери похожі, він мене розуміє, я йому довіряю. Юрій Войтов – здібний спортсмен, який школярем вигравав чемпіонати України та мав амбітні плани в важкій атлетиці. Чи знали ви, наприклад, коли ви перший раз сюди прийшли, що це вже, мабуть, ваша доля така тут, а залишитись? Ну, як можна сказати, знов. Ну, зразу, як був молодший, то і на танці бігав, і на футбол, і там набагато куди бігав. Потім собі щось одне рішив, ну, рішив так зайнятися важкою атлеткою, та його так по цей день. Скажімо так, мають бути якісь таланти. Думаю, що футбол, танці, важка атлетика – це трошки різні все-таки сфери. Да. Коли ви виявили, що от у вас є хист саме до важкої атлетики? Десь клас 8. Вже тоді я собі рішив, що буду займатися важкою атлетикою. Ну, поклав собі ціль майстера спорту підняти. Ну, добився свого. Чемпіонат України вигравав до 20 років десь в 11 класі. Вже. Який ваш результат тоді був? Тоді, коли виступав вагова категорії 56 кг, підняв 90 ривок і поштовх 110 кг. Сьогодні от хлопці вашого віку, ну, піднімали також вагу велику, але не таку велику, як ви. Так. Чи є серед ваших вихованців такі діти, які могли би повторити от, ну, ваші рекорди? Ну, думаю, якщо будуть тренуватися і щось собі поставлять якусь мету, то, думаю, все можливо. Здібний спортсмен міг би ще виступати, але його кар'єра обірвалася в одну мить через травму. Я був травмований в 2015 році. На змаганнях? Ні, я був в городку на зборах. Перед змаганнями, за тиждень до змагання травмувався. Це мали бути змагання до 23 років в Скадовську. Я травмувався на тренуванні. І все, це вже був хрест на кар'єрі спортсмена? Ну, не хрест, але по чуть-чуть тренуюсь, так, для себе, можна сказати. Реабілітація, так. Да. От скажіть, будь ласка, коли спортсмен вже зрозуміє, що кар'єра його закінчена з тої чи іншої причини, що він чогось досяг, чи ще би хотів чогось досягнути, що відчуває така людина,
коли знає, що майбутнє в неї має змінитися кардинально? Шкода було? Та ж було шкода, да. Бо я планував так скоро не закінчувати. Тож тепер у Летаві два тренери з важкої атлетики, і їм обом вистачає роботи. Зал відвідують не тільки діти і молодь, але й дорослі. Нашу секцію, таке для села, я думаю, достатньо, мале приміщення, не знати, де з ними діватися, але якось ми це все по часах розкидаємо і займаємось. Тобто бажаючих більше, ніж може приміщення? І качаються, і штану піднімають, і паралістівно займаються. Є людей, хватить для нас. Чи можна сказати, що цей зал відкритий для всіх, і для дорослих також, хоча це юнацька школа? Так, для всіх. І приходять після 8 вечора, і пізніше приходять і сільські дядьки, можна сказати, і займаються для себе. Дорослі хлопці зі сталевими м'язами – приклад для сільських хлопчиків, які також хочуть хизуватися біцепсами, трицепсами та викликати заздрісні погляди односельців. Я прийшов у 10 років сюди перший раз. А стимулювало, дивлюсь, хлопці ходять здорові, та й собі теж захотілося таким бути. Багато таких хлопців є в Летаві? Хватає. Тепер ви вже такий чи ні? Ще ні, ще треба тренуватися. Чи ви відчуваєте свої покладені на вас обов'язки, що ви маєте бути взірцем? Покладаю, так. Да. Думаю, що повинні на когось зрівнятися діти. А ще, хоча самі спортсмени це й заперечують, вони користуються в своєму селі авторитетом. І це правильні орієнтири. Здоровий спосіб життя, робота над собою. Побільше б таких прикладів у наших селах. Однак наш ефірний час збіг, і мені доводиться говорити вам до побачення. До наступної програми.